Друзі, наділа вже шапку, бо щось холодно. Да, Дімка? Да. Зуби хочу показати. Зуб випав. Смотрите, у Дімки перший випав зубчик. От так. І там вже росте новенький, да? Угу. Вже все листячко опало теж тут, в цьому дворику. А розочки, гляньте, які красиві. Красота яка. Прям такі бутончики повні. І зверху теж. Дімка хоче показати. А ну. Тут не видно буде, Дім. Давай. Ні, отуди стань далі. Ну-ка. Ага. Ух, як світиться. Ночі теж так. Коли темно, то світиться. Темно. Покажемо, коли темно, да? Сонечко приблизькує. Всім привіт, дорогі друзі. Вітаю вас на каналі Лілія Киселенко. Ми з вами у Черкасах. Ось то сонечко, то хмарки, то світло, то темно. А нас можете привітати. У Дімчика випав перший зубчик. Да? Он вам покаже, бачите? Ось так. Скоро 6 років. Thank you.
дитячому на дитячому майданчику. І діток вже мало. Такі всі на колясочках манюньки. Вже ці закривали качелі, каруселі. Не працюють. І ми оце Дімка із дзюдо. Прийшли, як завжди, він приходив, тут ще гуляв до 6, до 7 годин. А сьогодні прийшли, вже холодно. Друзів нема. Ніхто не прийшов, так? Да? Поїв? Мафін з'їв, вибрасуй. Холодно вже, подівали шапки, капюшони. Кажу, вже пішли додому. Зима. Ну, він ще надіється, що хтось прийде, да, Дімка? Да. Думає, що хтось зараз прийде з друзів? Башка. Та навряд ли. Під'їв, да. А ну, давай, як умію, показуй. Ух ти, ти на дзюдо сьогодні не напригався. Тримайся. Пішли вже додому. Да, ми йдемо домой. Йдемо, йдемо, зайчик, замерз. Держись, держись. Тримайся, тримайся, спускайся потихеньку. Где? Старайся ложиться на живот. Не, куда ты на спину? Ты ж можеш так кувыркнуться. Вот так, на живот і слазь. О, щупай. Прыгай вже. Не хочу. Не хочеш? Ну ось ми прийшли з вулиці, трошки, звісно, змерзли, і в нас є тут рагу, ми сьогодні готували, ось таке з м'ясцем, з різними овочами, і зараз будемо чи обідати, чи вечеряти. Ось такі ще в нас є пишечки. Бажаємо всім нам тихого, мирного вечора, ночі.